Всеукраїнський конкурс «Благодійна Україна» проводиться в Україні з 2012 року. І в Полтавській області «Карітас Полтава» вдруге проводить регіональний етап всеукраїнського конкурсу «Благодійна Полтавщина». Метою цього конкурсу – це є розвинути соціально орієнтоване благодійництво, меценатство, волонтерство. І завданнями цього конкурсу – це є популяризація благодійництва, також інформування суспільства про волонтерство, меценатство, доброчинність. Також це висвітлення інформації суспільства про кращі практики благодійництва і залучення більше масовості громади нашої до благодійництва.